У гості до художника. Митець Ігор Роп'яник на власному подвір'ї організував виставку картин. Таке дійство в Івано-Франківську відбувається вперше. На виставці побувала наша Тетяна Куліковська. Художник Ігор Роп'яник представив на виставці «Просто небо» понад 40 робіт різної тематики. Більшість з них – пейзажі та натюрморти. Надихнула пана Ігоря організувати показ картин на подвір'ї поїздка в Лондон. Там такі заходи двічі на рік організовує Департамент культури. Художники роблять такий open house, день відкритих дверей, якщо сказати. От. І тоді всі художники, хто зголошується до участі, в себе вдома, на подвір'ях, виставляють роботи. І будь-хто з перехожих чи знайомих має можливість зайти до того художника, подивитися, як він творить, де він працює. Випадково на виставку потрапили пані Валентина та Леся. Кажуть, милуватися картинами на вулиці набагато приємніше, ніж у галереї. Ідея дворика просто підсилює картини, і вона стає більш такою природньою, привабливою, і біля декількох картин навіть стаємо і обговорюємо їх, так якби там уже були, і продовжуємо те зображення, яке там було. Воно якесь живе таке, ці бліки сонця, які попадають на картину, і вони просто її, ще більше її оживає картина. Мені сподобалося. Я з задоволенням буду ходити на такі виставки. Художник каже, що коли назбираються свіжі роботи, знову влаштує виставку у себе вдома. Рекомендує переймати практику іншим художникам, оскільки у місті не так багато залів для демонстрації картин, та й оренда приміщення не дешева. Зменшується кількість галерей. Ось ще донедавна була прекрасна галерея «Арт Намур» у Бастіоні, і вже і вона закрилася. От. І зараз властиво для художника або треба чекати на чергу в тих кількох наших великих залах, спілки художників, музей мистецтв. Крім картин, Ігор Роп'яник розмістив на подвір'ї колоритні предмети – кресаню, бартку, кошики з фруктами, щоб створити відповідний антураж.